Маєш типа як заходять в вулиці. Сонечко світить. Та капець. Ну що, йдемо на пане виступ? Галерист. Пішли на виступ. Пішли. Йдемо на виступ. Петро налив. Йдемо всі на виставку. Виставка відкривається. Давайте, заходьте. Так, да, заходьте. Заходьте, заходьте, заходьте. Зараз буде такий сей. Добрий вечір сьогодні в Бардаку, в галереї ГАК, як завжди. По п'ятницях виставка, і сьогодні презентується ахуєзніша картина художника Миколи Джички з Івано-Франківська. Довго не буду розповідати. Художник ахуєнний, картина ще краще. Коротше, картина називається «Мінечиця». А реально є, дивись.